Женя Галич з обуренням зізнався, що його здивувало в тилу після повернення з фронту. Артиста здивувало, що деякі вже почали забувати, що в країні йде війна, і поводяться так, ніби параша щодня не обстрілює українські міста та не вбиває невинних людей. Співак зазначив, що кожен обов'язково має навчатися військової справи. За словами Галича, з такою сусідньою країною треба бути готовим до будь-чого.